Близько 11 години у холі будинку РАД у Хмельницькому збираються вчителі, батьки та учні Кам'янець-Подільської школи «Славутинка». Вони приїхали, аби дізнатися, чи підтримують проєкт рішення завтрашньої сесії постійні депутатські комісії обласної ради. Ми сьогодні тут, аби скасували попереднє рішення, яке було прийнято 14 червня 2018 року про закриття першого ступеня у школі-інтернат «Славутинка» і заодно переіменувати її в ліцей других-третіх ступенів. Тобто ми розуміємо, що перший ступінь вже відпадає і ліквідовується молодша школа. Якщо буде негативне рішення сесії, ми налаштовані войовничо, скажімо так. І якщо нас не почують, будемо, звичайно, виходити на трасу перекривати, щоб нас почули. З 11 ранку на спільному засіданні трьох депутатських комісій розпочалося обговорення проєкту рішення, яке буде винесено на позачергову 20-ту сесію. Пустили на засідання і частину людей, які приїхали з Кам'янця-Подільського. Ми пропонуємо повернутися до тієї назви, тобто Кам'янець-Подільський ліцей першого-третього ступенів «Славутинка», але до проєкту, який був запропонований депутатам з ініціативної групи, ми пропонували, вчора ми про це говорили на профільній комісії, просимо внести зміни із частковим утриманням, через те, що постанова Кабінету міністрів не дозволяє здійснювати повне утримання за рахунок засновника школу, у якій є перший ступінь. 3,5 мільйона менше треба отримувати за рахунок коштів обласного бюджету, крім того, обласний бюджет втратить 4,4 мільйона освітньої субвенції. Одна з трьох депутатських комісій, а саме бюджетна, кворуму для прийняття рішення сьогодні не мала. З 18 її членів були присутні 9. Ті комісії, де є кворум, можуть голосувати, приймати рішення. Та комісія, яка не має кворуму, її думка буде відображена як думка окремих членів цієї комісії, але в висновках і в протоколі буде все оформлене. Проєкт рішення сесії про повернення Славутинці статусу школи-інтернату першого-третього ступенів підтримали дві депутатські комісії. Депутати вже більш почули інформацію, розібралися в питанні, виважено до цього підійшли. Я дуже сподіваюся, що завтра буде кворум на сесії, тому що не хотілося б вирішувати питання в іншому руслі, в правовому, юридичному, через суди. Розуміло, що власник, яким є обласна рада, власник закладу, він має право робити все, що завгодно з цим закладом. Але ж не просто за документами, це судьби, долі дітей, людей, батьків, це 28 працівників, які можуть бути скорочені, вивільнені в випадку ліквідації школи. Окрім 8 депутатських комісій, проєкт рішення завтрашньої сесії має підтримати і президія обласної ради. Її засідання відбудеться завтра о 10-й годині. Завтра о 12-й у сесійній залі відбудеться позачергова сесія обласної ради. Ініціаторами її проведення стали 32 депутати. Саме вони звернулися до голови обласної ради з проханням скликати позачергову сесію. Нагадаю, відповідно до рішення сесії, яка відбулася 14 червня, навчальний заклад «Славутинка» змінив назву – зі школи-інтернату на ліцей. Що ж стосується ступенів, то замість першого-третього у документі прописано другий-третій. Вчителі та батьки учнів кажуть, через цю зміну з 1 вересня 210 дітей не зможуть навчатися в початкових класах «Славутинки». Ірина Аріон, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.